drop, Українською таким акцентом треба казати, кажучи, які мами. Очень приятно, когда Виталий Владимирович пишет. Я хочу сказати, що ми сьогодні почали справу, вірніше ми почали місяці 3-4 назад. Я сподіваюся, що як дитина через 9 місяців народжується, в нас так народиться і фільм. Я всіх вас вітаю з початком творчого процесу. Беріть вітаміни, їжте вітаміни, діти. Ти ви, яка туса на кухні. У нас буде кіно. Один, два, наступний сайт. І першим щасливчиком стає Годий Оскар. Вітаю з випуском. Далі. І кат. Bitches in the club that control it. Погода якраз. In some my haters, I'm back. No, yeah. На сній був пароді, так? Так, да, так. Да. Ми якраз поїхали в Київ, мені прислали фотографії. Ну що, познімали кіно? Вечірку, селфі-паті. Зі снігу. Давайте ще туди, що деякі подивимося. Ви кого-то встрічаєте, мол, вийшли? Не Попка та грудь. Артур Бедяков, спустись вниз. Это не шутка. Попка, быстрее. Готуйте вазелин. Селфі-паті цієї весни у всіх кінотеатрах країни.